По закінченні українського «Від Романа до Йордана» починається період розколядивів. Та Курбаси створили цілу програму, що поєднує колядки та щедрівки усієї України. Славен єси наш милий Боже, на небесі. Славен єси наш милий Боже, на небесі. Кожна композиція – маленьке театральне дійство, життя з його радостями і печалями. І все це доповнено особливою мультимедією художника Володимира Стецьковича. Розколяда, дай Боже, курбасівський талісман на добрий початок року. Дійство відбудеться 5 лютого у Львівській філармонії двічі – о 17:00 та 19:00.